Приват і карантин. У Львові і в Україні нині неспокійно. Це НТА новини, і сьогодні у випуску ви побачите. Приватні танці. Чим загрожує націоналізація найбільшого банку України? Єдиним способом зберегти банк і таким чином забезпечити збереження коштів його клієнтів є його перехід у власність держави. Вибори без інтересу. Чому голосування за голів територіальних громад Львівщини не зацікавило виборців? Якщо чесно, люди всі зневірили. Казка і грація. У Львові завершився масштабний турнір з художньої гімнастики. Хочу стати чемпіонкою світу, щоб в мене дуже багато медалей було і кубків. Львівські школи закривають на карантин. Рішення призупинити навчальний процес прийняли сьогодні на позачерговому засіданні міської комісії з техногенної небезпеки та надзвичайних ситуацій. Школи та дошкільні заклади не працюватимуть до кінця тижня. Якщо ж ситуація буде надалі критичною, то, можливо, комісія прийме рішення про те, щоб продовжити цей процес припинення навчання ще й наступного тижня. Учора вранці у Львові на вулиці Генерала Чупринки, 45, горіла п'ята комунальна лікарня. Займання сталося на другому поверсі п'ятиповерхової будівлі Інституту патології крові. Через сильну задимленість рятувальникам довелося евакуювати з приміщення 117 людей. До ліквідації пожежі залучили 39 рятувальників та 7 одиниць спецтехніки. Вогонь вдалося загасити вже за 20 хвилин. Щастя, вчасно повідомили про пожежу, тому внаслідок події ніхто не постраждав. Приватбанк більше не приватний. Найбільший комерційний банк України перейшов у 100% власність держави. Про націоналізацію фінустанови домовилися між собою влада та власник Привату Ігор Коломойський. Як заявили у Кабміні, прийняли таке рішення, аби захистити гроші українців. Натомість, як очільники банку повідомляють, українці з рахунків щодня знімають по 2 мільярди гривень. Такого не було навіть у період активних бойових дій. Що стало справжньою причиною націоналізації Приватбанку та чого чекати вкладникам? Дізнавався Олег Галів. Інформація про перехід Привату під державну опіку застала українців зненацька посеред ночі з неділі на понеділок. Про це офіційно заявили у Мінфіні. Вибачте, але в цьому банкоматі закінчилися гроші. Саме з таких слів для львів'ян розпочався ранок понеділка. Львів'янка пані Леся – бухгалтер. Каже, звикла, що банк працює 24 години 7 днів на тиждень. Але було сказано, що ніяких зручностей для клієнтів банку не буде. Ось я прийшла, мені треба покласти виторг на розрахунковий рахунок юридичної особи. Каса не працює. Таких клієнтів, як пані Леся, під львівськими філіями Приватбанку сьогодні можна було побачити сотні. Штурмувати банкомати люди почали, як тільки розвиднілось. Сама пані Леся за власні кошти на банківському рахунку наразі не хвилюється. Однак такого рішення держави не розуміє. Мені так видається, що в приватних руках він працював непогано, а яка мета, що треба було робити ці реверанси, то хай нам пояснюють ті, що за це відповідають. А влада таки пояснила, Національний банк України визнав Приват неплатоспроможним. Ми прийняли це рішення, керуючи перш за все тим, щоб забезпечити стабільність банківської системи України і захистити гроші громадян України. Єдиним способом зберегти банк і таким чином забезпечити збереження коштів його клієнтів є його перехід у власність держави. Альтернатива виглядала безвідповідальною, бо вона означала заплющити очі, сховати голову в пісок і чекати, поки банк впаде. Президент навіть подав до Верховної Ради невідкладний законопроект про додаткові гарантії вкладам громадян у Приватбанку. Вони мають бути такими ж, як для Ощадбанку. Націоналізацію Привату вже схвалили європейські партнери. Там такий крок називають важливим для економічного здоров'я України. Щоправда, під державним крилом фінустановою керуватиме інший топ-менеджер. Очолив банк львів'янин Олександр Шлапак. Ви знаєте, що назначили председателем правління господина Шлапака. Це дуже опитний менеджер. Я розмовляв з ним в суботу, коли узнав об этом, він спрашивав мене, що відбувається в банку.
Ближче до вечора гроші у львівських банкоматах таки з'явилися, і черги стали ще більшими. Але фахівці закликають українців не хвилюватися і не знімати з рахунків кошти. Наразі в цьому немає необхідності. Олег Алі, Віктор Сембратович, НТА новини. Актуальну і гостру тему продовжить Олег Галів із гостем. Олеже, вітаю. Хто в тебе в гостях? Дякую, Сергію. Дійсно, маємо топ-тему для розмови сьогодні. Це націоналізація Приватбанку. Які наслідки матиме такий крок для вкладників та загалом економіки України? Говоримо з доктором економічних наук, професором Олегом Кузьміним. Вітаю вас. Добрий день. Отож, давайте, напевно, розпочнемо з головного питання. Чому влада та власники Приватбанку домовилися про те, аби він перейшов під державне крило? Ну, я, мабуть, наведу кілька цифр. На сьогодні вклади банків складають близько 6 мільярдів доларів. Ну, всі вкладники в сумі. Це величезна сума. Якщо перевести в гривні, це буде близько чверті нашого бюджету. І ви розумієте, що така велика сума не може не впливати взагалі на всю національну економіку. Кількість вкладників в відсотках більше третини, десь 36-37%. Тобто це зачіпає інтереси величезної кількості населення України. Тому що за кожним вкладником ще може стояти кілька членів сім'ї. Чи не половина, а то і більше населення буде зачеплено проблемами Приватбанку. Тому просто так з ним зробити, як це зроблено з кількома десятками банків, неможливо. Тобто ввести тимчасову адміністрацію і фактично закрити банк. Тут цього зробити не можна, тому що буде величезний удар по фінансовій системі, чи не буде в нашій знищена в результаті цього. І, по-друге, постраждає не тільки сама фінансова система, а багато вкладників, підприємців, сама національна економіка. Будуть величезні проблеми. Тому, звичайно, що треба поступити зовсім інакше. І я вважаю, що наша влада, очевидно, там президент приймав участь в роботі цієї комісії, прем'єр-міністр, поступають правильно, шукають вихід, як зберегти банк, звичайно, але змінивши стратегію та, мабуть, і тактику його функціонування. Тобто основна причина, чому сталася вся націоналізація, це все-таки борги, які має банк, так? Основна причина в тому, що можна було втратити банк, що він міг просто загинути. А загинути, тому що перш за все, це, звичайно, борги, безумовно. Ну, але чи не виглядає воно зараз, що за рахунок держави банк хоче вирішити свої проблеми? Тут подвійна ситуація. З одного боку, справді, банк буде підтриманий державою, а з другого боку, якщо держава не підтримує, то буде величезна проблема. Ця проблема може привести до дуже крупних неприємностей. І соціальних, і економічних, і політичних навіть. Клієнти масово знімають кошти зі своїх рахунків у Приватбанку. Чи не є це небезпечним для економіки? Є небезпечним. Треба, щоб люди зрозуміли, що цього робити не потрібно. Треба почекати. Держава виступила гарантом і пообіцяла всі кошти зберегти, так чи інакше. Тому треба трішки почекати. Якщо Приватбанк стане державним, то в нього буде більш надійна фінансова ситуація, буде фінансова стійкість, ліквідність забезпечена. І, звичайно, що він буде працювати зовсім по-іншому. Тим більше, що є прекрасні працівники, кваліфіковані в цьому банку. Найбільший банк в Україні. Його творили багато років, і туди залучалися люди висококваліфіковані, з високим рівнем знань, досвіду. Так далі. І топ-менеджмент, звичайно, вміє працювати в цьому банку. Його треба зберегти, очевидно. Ну, є інформація про те, що топ-менеджера банку все ж хочуть поміняти. Таким чином держава гарантує собі якісь правила нового керівництва в цьому банку? Ну, звичайно, що треба міняти. Якщо він стає державним, має бути представник держави. А представник держави – це та людина, якій будуть довіряти владні структури. І, безумовно, пошук такого лідера є одним із завдань держави. Ну, зараз претендує, я знаю, Олександр Шлапак, достатньо кваліфікована людина. Він вже працював, до речі, в Національному банку в свій час. І взагалі він вміє працювати в фінансовій сфері. Добре, а от маємо розуміти зараз, що те, що Приватбанк стане національним та державним, говорить про те, що українська економіка стабілізується? Це говорить про те, що вдалося врятувати найбільший банк України і зліквідувати можливі проблеми на третину,
які можуть привести до дуже поганих наслідків. Оце ми врятуємо. А якщо цей банк почне працювати по-новому, якщо вдасться зліквідувати борги, фактично покрити їх хорошою роботою, звичайно, що це буде величезний крок до стабілізації всієї національної економіки і до її розвитку, безумовно. Добре, але чому саме ця дата, чому саме вчора прийняли таке рішення? А таке рішення довго виношувалося. Все чекали, що, можливо, вдасться все-таки якось без крайніх заходів, тому що націоналізація – це крайня міра. Без цієї крайньої міри може вдасться стабілізувати роботу банку. Але не вдалося. Не вдалося, тому що борги продовжували накопичуватись. Люди все більше і більше почали не довіряти цьому банку. І результатом стала от необхідність провести оцей захід. Очевидно, що націоналізація – це правильний вихід. Якщо беремо досвід європейських країн, в яких саме країнах також відбувались такі заходи щодо порятунку банку і економіки? В багатьох країнах, в південноамериканських країнах це досить часто застосовується такий підхід. Були і в Європі. Правда, в розвинутих країнах Європи це було давно, вже кілька десятків років назад, але також використовувалися такі методи. Дуже часто націоналізація виступає як перший крок. А далі йде знову приватизація, коли держава передає своє майно, в даному випадку свій банк, знову в приватні руки. І він починає працювати по-новому. Так що не треба думати, що це назавжди. Це може бути перший етап, і це може бути той випадок, коли просто є необхідність в даний момент, в даний час провести такий захист. А далі він може повернутися в приватні руки, якщо буде знайдений покупець. Ну, на ринку, на фінансовому ринку будуть свої, так би мовити, вимоги і свої умови. І, можливо, він буде знову проданий і з великою вигодою для держави. Тобто можемо говорити про те, що нинішні власники можуть його собі ще повернути після того, як все стабілізується? Так? Ну, навряд чи нинішні власники. Я не думаю. Якщо вони не зуміли справитися в цій ситуації, вони вже до нього не вернуться. Найдуться інші покупці. Можливо, навіть західні інвестори. І я вважаю, це було б дуже добре, якби західні інвестори все-таки купили цей банк. Зараз це зробити неможливо. Ну, не вірять в Україну, на жаль. Є проблеми в Україні, включаючи війну. Тому зараз знайти достойного покупця, достойного західного інвестора практично неможливо. Отож, дякую вам за розмову. Сподіваємося, що жодних проблем у вкладників виникати не буде і ситуація стабілізується вже в найближчий час. Олег Кузьмін, доктор економічних наук, професор, був гостем студії сьогодні. Він пояснив нам про всі переваги та недоліки націоналізації Приватбанку. Сергію, слово тобі. Дякую, Олеже, а ми продовжуємо. Вибір народу. У неділю на Львівщині відбулися місцеві вибори у 6 територіальних громадах. За результатами голосування буде обрано 76 сільських голів, 46 селищних, 21 міського голову, а також членів місцевих рад та одного старосту. Чи поспішали люди на дільниці та чи були суттєві порушення на цих виборах, дізнавалася Вікторія Хома. Ця дільниця в народному домі в Мостицьках – одна з найбільших в районі. Відповідно до списків, тут є понад 2000 виборців. Найбільш активними люди були до обіду, кажуть члени ДВК. Багато людей наплив був, коли вийшли з церкви. До церкви, після церкви. На даний час потрошки приходять. Надіємося, що до 8-ї години ще трохи підійду. Ну, може, 700 буде. Я знаю, більше, мабуть, ні. Увесь день за роботою виборчої комісії пильнують спостерігачі. Кажуть, наразі порушень не виявили. Дільниця взагалі відкрилася вчасно. Таких грубих правопорушень на дільниці не було. Люди не ознайомлені з законом, з регламентом, деякі були проти, чому не можна було голосувати, наприклад, по закордонному паспорту. Загалом на вибори у Мостицьках прийшло трохи більше половини людей, які були у списках. Виборці кажуть, що втомилися від політики і зневірилися у владі. Якщо чесно, люди всі зневірили, от свою маму щойно намовляв, вже пішла, то казала, що пізніше. Місцеві вибори, вони не такі важні, як, наприклад, там Верховна Рада чи там ще десь. Тут хіба що так, більш такі господарські питання, може, вирішуються. Чому не приходять? Ну, не знаю, тому що люди зневірюються в політиці і не бачать реальних змін. Не бачать реальних змін в цьому. Ну, в самій політиці.
Самі ж кандидати кажуть, на цих виборах боротьба йде за кожен голос, адже часу на агітацію було вкрай мало. Чекаємо результату, хоча розумію, що цей термін є дуже короткий, і ми не змогли в достатній мірі донести до людей. Люди, власне, розгублені, не знають, за що голосують, за кого голосують, що вони обирають. Під вечір на дільницях майже порожньо. До закриття виборчих дільниць лічені хвилини, але от явка людей у Мостицьках і досі залишається незначною. Наразі тут проголосувало близько 800 чоловік, а це менше 40%. Рівно о 8-й вечора дільницю закривають. Так, виборча дільниця закрита. За зачиненими дверями члени виборчої комісії спочатку рахують невикористані бюлетні, опісля вже самі голоси. Громадські спостерігачі запевняють, грубих порушень на цих виборах не було. Та все ж результати волевиявлення члени виборчих комісій сьогодні подали із запізненням, частково через погані погодні умови. Інша та більш ймовірна причина – це все-таки необізнаність членів комісії. Дуже часто члени комісії вписували не там результати, і тобто були неточності в протоколі про підрахунок голосів. Як наслідок, на деяких виборчих комісіях довелося уточнювати результати голосування. У Мостицьках на одній з дільниць працювали лише до 9 ранку, а далі пішли на перерву. Загалом на Львівщині є вже 22 повноцінні об'єднані територіальні громади, де відбулися вибори. У 16 з них голосування було минулого року і у 6 цього року. Вікторія Хома, Віктор Самратович, НТА Новини. І за попередніми даними, результати на виборах об'єднаних територіальних громад на Львівщині такі. Головою Шегинівської сільської об'єднаної територіальної громади обрано чинного голову міста Ігоря Кривейка. За нього віддали свої голоси 75,4% виборців. На виборах Жовтанецької об'єднаної територіальної громади переміг 42-річний голова села Велике Колодно Ярослав Деркач. Він отримав 41,57% голосів виборців. На виборах голови об'єднаної територіальної громади Давидова переміг сільський голова Пасік Зубрицьких 51-річний Володимир Керницький. Він набрав 58% голосів виборців. У Нижанковицькій об'єднаній громаді перемогу святкує Володимир Смолінський. Він отримав 77,5% голосів. Новим головою об'єднаної територіальної громади Судової Вишні став чинний мер Олег Станкевич, який набрав майже 32% голосів виборців. Перемогу у Мостицькій об'єднаній територіальній громаді святкує чинний голова міста Сергій Сторожук, якого підтримали 81,6% виборців. Смертельний бій. Ціною власного життя українські військові зупинили прорив терористів на Світлодарській дузі. Протягом вчорашнього дня окупанти неодноразово відкривали вогонь по наших позиціях на Світлодарській дузі та прилеглих населених пунктах. Казка і грація. У Львові завершився масштабний турнір з художньої гімнастики. Хочу стати чемпіонкою світу, щоб в мене дуже багато медалей було і кубків. Дві години запеклого бою, п'ятеро загиблих та шестеро поранених українських військових – такі наслідки недільного бою в районі Світлодарської дуги між нашими бійцями та російсько-терористичними військами. Це найбільша вогнева сутичка за останні кілька місяців. Ворог застосовував усі калібри, включно із 152-м. Таким чином терористи намагалися прорвати позиції бійців 54-ї бригади, зайшовши з флангу. Однак наші вояки перехопили ініціативу, відбили атаку та навіть зайняли позиції та опорні пункти сепаратистів. За даними розвідки, втрати противника склали щонайменше 25 чоловік вбитими та 30 поранених. Протягом вчорашнього дня окупанти неодноразово відкривали вогонь по наших позиціях на Світлодарській дузі та прилеглих населених пунктах. Під стіни обласної прокуратури нині прийшли активісти розвідку громади. Аби з'ясувати, чому справу про загибель працівника на незаконному будівництві на вулиці Богдана Хмельницького 230А затягують. Прокурорів також закликали провести належне досудове розслідування та не дати можливість забудівельникам узаконити споруду. Нагадаю, будівництво на Богдана Хмельницького 230А розпочали ще минулого року. Протестувальники переконані, усі роботи вели незаконно.
В нас під носом будують 25 тисяч квадратних метрів, і ми про них думаємо, що вони є законні. Сім'ї купують там, шахрайство триває по сьогоднішній день, всі закликають купувати. Але ніхто ж не знає про те, що існує три кримінальних провадження. Нікому ж це не говорять, що там загинув молодий хлопчина. Якщо є незаконна забудова, значить це є корупційна схема. Правильно? От, а мене, як у львів'янина, як учасника бойових дій, це дуже сильно обурює, що в нас в місті таке коїться, що чиновники міської ради далі допускають до цього. У Львові тим часом вручили ювілейну півмільйонну шенгенську візу. Її отримав львів'янин Олександр Поліщук. Документ власнику віддавали у польському консуляті урочисто, у присутності журналістів. Однак власник виявився напрочуд сором'язливим і від коментарів відмовився. Не на камеру чоловік зізнався, до Польщі часто їздить по роботі. Приємно здивувався, що перепустку видали аж на 5 років. Однак генеральний консул запевнив, це не подарунок з нагоди урочистостей, а все згідно з документами, які заявник подавав. Загалом за останній рік Генеральне консульство Республіки Польща у Львові щодня опрацьовувало понад 2000 пакетів документів. У порівнянні з попереднім роком кількість виданих віз зросла на понад 30%. Натомість частка відмов зменшилась на 2%. Тільки ніхто не видав віз. Це абсолютний рекорд. На території України є 6 консульств, і усі разом ми плануємо видати понад мільйон віз. Відповідно, наша частка є дуже великою. Півмільйона віз не видало жодне консульство, ні польське, ні будь-якої іншої країни Євросоюзу. ДТП на Львівщині. Двоє людей постраждали. Учора по обіді на трасі Київ-Чоп поблизу села Дроговиш водій мікроавтобуса не впорався із керуванням, злетів у кювет та перекинувся. Із травмами різної важкості водія та пасажира госпіталізували до лікарні. Наразі правоохоронці вже призначили ряд експертиз, встановлюють, що стало причиною, чому водій не впорався з керуванням і з'їхав в кювет. Призначено ряд експертиз, триває досудове розслідування. Загалом в області цими вихідними трапилося 10 ДТП. Серед постраждалих є і діти. Одна з імовірних причин великої кількості аварій, вважають правоохоронці, складні погодні умови та ожеледь. Побажання до Миколая у віршованих рядках. Учні червоноградських шкіл написали понад сотню тематичних віршів до святого чудотворця. Усі римовані поезії, які створили школярі, благодійники допомогли об'єднати в одну збірку під назвою «Мій лист до святого Миколая». Дивують поетичною майстерністю діти вже не вперше. Кілька місяців тому маленькі поети презентували ще одну книжечку «Україна у війні». До неї увійшли твори, присвячені подіям на сході нашої держави. Цього року діти просили у святого чудотворця не подарунків для себе, а миру українському народу. Святий, святий Миколаю, я одне щось побажаю. Миру нашій Україні. Я цьогоріч подарунку від тебе не прошу. Подорожуйся за рік у молитву до Ісуса, руки, серце зношу. Здоров'я, миру для свого народу випустити хочу. Сьогодні тебе я щиро благаю, дати щастя та долю для рідного краю. Література – це завжди плюс, це завжди позитив, це розвиток, це українські традиції, це українська історія все-таки. І ми сподіваємося, що ці традиції ми вже продовжуємо, будемо продовжувати навіть надалі. Далі у випуску «Спортивний огляд». Вихідними у Львові відбулося чимало подій. Чи не усі відвідав наш Тарас Радюкін, тож йому і слово. Дякую, Сергію. В неділю у Палаці спорту Галичина завершився наймасштабніший у місті міжнародний турнір із художньої гімнастики. Попри широку географію учасників, найсильнішими все ж були львів'янки. Краса, грація і спортивний азарт – далі у сюжеті. 13-річна Христина Погранична вже 8 років займається художньою гімнастикою. За цей час спортсменка вже досягла вагомих результатів. Член юніорської збірної України, призер чемпіонату Європи, переможниця міжнародних турнірів. Та до цих змагань дівчина також готувалася, не покладаючи рук, тож впевнено тріумфувала у турнірі. Тренування в нас по 4-5 годин. Тренуюся кожного дня. В неділю також є тренування. Зимова казка – це вже 12-й міжнародний турнір з художньої гімнастики. На змагання завітало майже 340 гімнасток із 47 спортивних клубів України та Європи. Зокрема, до міста Лева приїхали спортсменки з Польщі, Молдови та Словенії. Усі дівчата стараються показати себе з найкращої сторони, адже змагаються під пильним оком знаних і авторитетних у всьому світі колишніх гімнасток, а тепер вже суддів. Рівень дуже повисився.
Ну, тому що на наших змаганнях виступали такі гімнастки, як Олена Дяченко, яка входить в состав збірної команди України, погранична Пугач Анастасія і багато дітей з інших команд. Участь у змаганнях беруть дівчатка віком від 5 років і старші. Визначають між собою найкращих у 6 видах програми. Вправи без предмета із скакалкою, обручем, м'ячем, булавами та стрічкою. Софія Цвікловська зірвала овації залу після блискучого виступу із м'ячем та скакалкою і впевнено виборола перше місце. Та на цьому юна гімнастка зупинятися не збирається, адже поставила перед собою велику ціль. Я хочу стати чемпіонкою світу, щоб в мене дуже багато медалей було і кубків. Організатори змагань кажуть, наступного року потішать усіх любителів художньої гімнастики ще більш масовим турніром. Тарас Радюкін, Віталій Дмитерко, НТА Новини. Від прекрасного граційного до брутального і безжального у Львові відбувся відкритий Кубок Львова зі змішаних єдиноборств. У змаганнях взяли участь 5 західних областей України. Який регіон найбільше втер носа іншим і здобув чи не усі нагороди, бачили наші журналісти. Гамселять ногами, розбивають руками та ще й дусять і ломають один одного, як тільки можуть. Відкритий Кубок Львова зі змішаних бойових мистецтв зібрав найкращих спортсменів із 5 областей Західної України. Зокрема, і Закарпатської, Чернівецької, Волинської, Тернопільської та Львівської. Гатяться бійці у 8 вагових категоріях, починаючи від легковаговиків до 56 кілограм, закінчуючи спортсменами вагою більше 93. Сюди приїхали одні з перших номерів Західної України, хороші бійці, котрі, скажімо, кількістю, а якістю показали, що цей турнір, ну, скажімо, таки достатньо високий рівень мав. Львівський важковаговик Віталій Заєць вже на другій хвилині фінального бою здолав свого опонента із Луцька больовим прийомом, а все завдяки правильно вибраній тактиці на поєдинок. Ну, я бачу, він більше в стойці працює. В боротьбі він взагалі був мало працював. Типу, я скористався тим моментом. При його партії вичав на больовий прийом. А от для Адама змагання видалися доволі драматичними. У ваговій категорії до 70 кілограм хлопець на шляху до фіналу переміг 2 непростих суперників. Та на кульмінаційний бій вечора спортсмена не вистачило. У фіналі Адаму ще й добряче дісталося. Напрацьовки мої не заходили, які я напрацьовував. Тобто, оскільки суперник досвідчений, бо я старався, він в ударці був більш технічний, бо я старався перевести в партер. Але суперник, ну, читав мої рухи і вже був готовий до того. По суті, в принципі, я там, не знаю, міг би виграти, але буквально часу не хватило. Велике представництво на Кубку Львова мали луцькі бійці. Тренер Лучан Андрій Зінчук каже, ці змагання – черговий етап підготовки спортсменів до чемпіонату України. Уровень хороший. Це ми зараз підготуємося з вашим президентом федерації, практично готуємося вже до чемпіонату України, тому проводимо і вас, Кубок міста проводиться. Ми будемо в Луцьку так само проводити змагання, такі, щоб відібрати кращих на чемпіонат України. Найбільше нагород під час турніру у Львові здобули місцеві спортсмени з клубу ММА-центр, які і посіли перше командне місце у Кубку міста Лева. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА Новини. Водні баталії на Львівщині. У Червонограді відбулася першість Львівської області серед учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл на приз Святого Миколая. Такі змагання вже стали хорошою традицією. Їх проводять уже 10-й рік поспіль. На цей раз кращих плавців області визначали між собою більше 170 юних спортсменів з 11 команд області. Починали декілька команд спочатку, тепер нас і більше. Ну і на сьогодні рекордна кількість, майже вся область, басейни, які є в області, приймають участь в сьогоднішніх змаганнях. Львівські кажани злітають все вище. У 7-му турі Суперліги волейбольний клуб «Барком Кажани» у 2 іграх не зустрів опору у грі проти останньої команди чемпіонату – фаворит із Лубен. І в п'ятницю, і в суботу «Барком» розтрощив свого суперника з рахунком 3-0. Таким чином львівський клуб і далі перебуває на першій сходинці турнірки. Найближчий переслідувач «Харківський Локомотив» продовжує триматися на відстані 5 пунктів. Куди важливіше наступне протистояння львів'ян. Найближчий матч кажани проведуть у сербському місті Новий Сад.
Там наша команда в середу 21 грудня проведе гру-відповідь 1/32 Кубка ЄКВ проти місцевої Войводіни. Нагадаємо, перший поєдинок цього протистояння завершився з перемогою Баркому з рахунком 3-1. Це все про спорт. НТА новини продовжить Сергій Барашевський. Таким був інформаційний підсумок понеділка 19 грудня. Бажаємо усім упродовж тижня менше бентежитися, аніж упродовж останньої доби. Далі курси валют і прогноз погоди, а одразу після НТА новин в гості до проекту «Час діяти» завітає красномовна Ірина Фаріон. Я ж кажу вам до зустрічі. Більше новин на нашому сайті NTA.UA. Шукайте нас також у соцмережах. На вівторок, 20 грудня, синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки мінус 2. Вдень потепліє до 0 градусів. Опадів не передбачається. Іноземна валюта трохи подорожчала. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 33 копійки. Євро – 27,48. За польський злотий доведеться викласти 6 гривень та 21 копійку. На готівковому ринку один американський зелений продають за 27 гривень, євро в середньому по 28, а польський злотий вартує 6 гривень та 43 копійки.